Список поки що не розглянутих законопроєктів від Зеленського у чинній Верховній Раді поповнився ще одним пунктом. Глава держави пропонує запровадити і відповідальність за неперсональне голосування депутатів, а також за прогули. Тексту законопроєкту ще немає, але раніше представник президента наголошував, що це може бути навіть кримінальна відповідальність. Ішлося про штрафи у розмірі до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто 85 тисяч гривень, що найбільше, це за голосування за інших депутатів. Та громадські роботи за прогули. Ну що ж, побачимо, чи готові депутати хоча б колись проголосувати за такі покарання для самих себе.